Документальный фильм, штурм, отбиваем. Труба – це дуже страшна історія з одної сторони. Повторно, 2 скида газів. 2 місяці я там на трої пробув. Все будуть чики-бомбоні, друже. Страшного ніхуя нема. Дуже множинні осколкові поранення від вога. Рухайся, бігти зразу. Важко дійти і важко з неї було вийти. Шлях додому. Чоловіче, прискорюйся! Труба – це дуже велика історія. І труба – це дуже страшна історія з одної сторони, можна так сказати. Я був на позиції, ми її називали труба. Це був такий тунель, а ми її називали труба, бо він мав такий вигляд. Зверху йшла желізна колія і під нею труба йшла. Як переходний мост був чи щось таке. Ну, труба – це перша точка, яка знаходилася перед лінією самої фронту. Позиція за Кліщіївкою, між Бахмутом і Кліщіївкою. Все було страшно. Саме цікаве, що до неї було важко дійти і важко з неї було вийти. Так, коротше, антенка була возле голови, антенка трохи покоцана. Но радійка жива, як не удивительно, тобто, в принципі, нормально. А ну-ка, дай-ка я подивлюсь бал-пакети, бокові. Целый, нормально. На РПС-ки парочка осколків, ну так, мелочь, снарягу тільки по борту. Я туди заходив як медик. А на трубі безпосередньо сиділи не тільки як і прості солдати, так і офіцери, сержанти і тому подібне. Ну і зазвичай нас там кожного разу були свої медики, які в разі якоїсь допомоги 300-м, то надавали першу домедичну допомогу. Тобто моя задача була всіх поранених там стабілізувати і далі відправляти на етап евакуації. Облокачуйся і віддишуйся. Все буде чики-бомбоні, друже. Страшного ніхуя нема. Щас. Забери. Давай его. Медик, що там в нього? Та нічого страшного, посекло 2 ноги вогом, мелкий осколочный. Ничего такого, но ему нужно отлежаться. Дай ему пару глотков воды. Ничего серьезного нету. Он обезболенный, он на обезболе уже выходил. Я ему сейчас дам антибиотик, и пусть он отдыхает. Человече, тебя надо разместить. Пошли на ту кровать, где ты спал. Давай, лягай. Лягай і відпочиваєш, поняв? Це було моє перший день, як я тільки зайшов. Ввечері була заміна групи. Група одна зайшла, а інша виходила, мала вийти на нас. Вся група, все, що виходила, їх, то як у нас кажуть, спалили. Їм не дали дійти до входу в трубу метрів з 50. Тобто їх почали накривати міномети, зброси, і було 2 удари FPV. Та то вогом. Ну тут вог ближе лег, чем к тому. Хочешь опять, я могу. Ну, они думают, что где-то тут еще поняли. Щоб не виходило. Тоже множинні осколкові поранення від вога. Та козырь. Он не то, что жить будет, он через 10 дней будет полностью здоров. Добре, дякую. Да ладно, это работа моя. Подними ему ногу. Болить? Да нормально. Не, ну дивись. Обезболиваться будем через укол или через таблетку? Давай, пока есть право выбора. Давай через укол. Добро. Пощастило не всім. Один хлопець, я боровся за його життя 17 годин, але в нього було таке поранення, в нього була внутрішня кровотеча. Тобто зайшло трішки вище в паху, в брюшину. Осколок, у нього була внутрішня кровотеча. Я так і не зміг його врятувати, бо не давали змогу провести евакуацію, просто не запускали. Тобто починає рухатися до нас квадрик. Він доїжджав до певної точки і зв'язувався з нами. Ми казали, що у нас яка обстановка, є обстріли, нема обстрілу. Він тільки починався рухатись по цій дорогі, якій він мав їхати, постійно працювали або зброси, або 120-й міномет, і не один. І вони дуже плотно клали, що він не міг заїхати.
А коли він заїхав, то людина вже як півгодини я констатував смерть. Намагались його запустити серце, все робили, але у нас не було тих умов. 200-х не можна було витягнути, це по причині вас йти, щоб його витягнути, це треба чоловіка 4, щоб нести. Ти йдеш в усій броні, в каски, ти, понятне діло, що замарюєшся, встаєш. У вас збирається група, 4 чоловіка округ 200-го. І це пріоритетна ціль. Що зразу можна чи скидом навіть пристріляти міномет, ти вже нікуди потім не дінешся. У нас не було такої змоги десь їх зберігати, ці тіла. І вони, ми знали, що ось людина є загибла от біля входу. І прилетіло і вбило. Ми намагалися цих хлопців хоча б збирати в мішки, і коли давали все ж таки вони змогу заїжджати нашим машинам туди, квадроциклам, то ми намагалися спочатку відправити 300-х, і потім, якщо є така змога, відправляти 200-х. Але вони ці тіла не давали забрати. Вони постійно скидували по цим хлопцям і все. Не було взагалі змоги. Раз там, це таку дуже погану погоду, що дощ, що і туман сильний. Під'їжджав квадрик. Перший раз приїхав, забрав двойок, привіз на трубу пак води і пару супаїв. Квадрик відкотився, потім передали, що квадрик на півпуті, в нього колесо, скида відлетіло, на 3 колесах виїхали. Була задача витягувати їх, пішла одна група, 200 всі. Пішла інша група їх забирати, теж 200 всі. І на третій групі, що вони пішли, буквально пару хвилин, там треба було дамбу перебігати. І все, з ними зв'язку немає. На утро вже побачили, що 2 тіла валяються. Забрали до труби, мішки, виходить, для трупів. Положили, то ждали, може бути, по погоді там винесуть. В основному їх просто палили, з дрона скидували. І вони згорали. Я не міг розуміти, для мене це навіть зараз не зрозуміло, як це не дати, просто забрати тіло людини, яка вже загинула, щоб його поховали, як то полагається. Ми зібралися, відсвяткували день народження, і, як відсвяткували, випили чаю, з'їли по бутерброду, і все, мене пацани привітали, знюхаю. Навіть сухий душ подарили, як на диво. Тут тільки перекусили, і зразу в радійку лютий, наступають, йдуть. І ми зразу все прийняли, плюс ми на стрім, дивимося стрім, дійсно йде 4. І там ще пацики були такі толкові з 1-го стрілецького батальйону. Фуня, позивний в нього, Кіпіш і Марік. Це вони 3 таких теж толкових типа. Да, я выйду с подствольника. Где? За кустами, да, там? Давай следующий. Документальный фильм, блядь. Штурм, хуй, блядь, отбиваем. Нормально. Панули по нам, дым, Дым, Фу. Нам такий в кайф був роботати по ним, особливо мені, на свою днюху. 2 покемона, вони навіть не затихали. ГПшка працювала, працювало все. Коли нас штурмували, ми всі були задіяні, кожен займався своєю справою. Хтось прикривав наші позиції, бо були такі моменти, що вони продивляються одну частину, а знаючи, що ми знаходимося трішечки на відтяжці з боку від них, ми прикривали їх так. І ми кожен друг другу допомагали. У нас там не було такого, що ти медик, ти будеш сидіти в тилу, ти там стрілок чи ще щось, ти теж будеш або там, або там. Тобто ми всі були як одне ціле. Коли один відходив щось робити іншу задачу, то його замінював інша людина. Вони часто, у них були штурми, вони
ізначально поняли, що пересуватися кількістю вони не можуть. Вони почали збиратися всі в кучі, просто в одному місці, і починали штурм. Ну, виходить, вони як висаджуються, починають стрілкатня, ближній бой, що вони підходять вже до метрів 30. Їх просто стріляєш, подавляєш вогнем, вони починають розбігатися, вони не відпираються, типу, не йдуть вперед. Вправо, вправо. Давай, фуй. Давай. Отходи. Бери тот, другой. А воно, они там. Ну, то в основному не вилазили, це так, зв'язь дублювали з нашої позиції. Там дрон постійно зависав над трубою. Ты держишь, да? Я може дроб'ю. Оце не танчик. Да. Ну там, ти какого туди виліз? Що це за рогатка? Вони дуже часто зависали, що потім ти вже не можеш не вийти нічого. Тихо. Ось. Де, ти бачиш його? Якби я ще її бачив, Тихо. пішов туди. Воно дивиться. Оно, видишь? Аж воно високо. Аж воно, видишь? Ага. Видишь? Да. Пятно. Потім пристріляли під вход міномет. Тільки когось побачиш, зразу починаються прильоти. І танчик працював, стволка працювала, МКшка. Навіть бувало таке, що підри могли і вогами застрілювати з ГПшок. Ну, бувало різне. Прилітало все. Летіло все, що хотілося і не хотілося. Перекинув. Держу жить. Півішки кидають. Цих... Ох, касета, да? Ні, не касет. Блять, какой. 150-ка, наверное. Нас подпалили. Зажигалка. Да живой. Щось І була така проблема, це з провізією, вода, їда. Моє відділення, ми займалися гуманітарною допомогою, тобто з дронів скидували хлопцям їжу, воду, батарейки для рацій, все можливе, що хлопцям потрібно було, медикаменти, ну, що просили, те ми і скидували, допомагали, щоб хлопцям було там як найбільше, щоб у них все було, щоб вони там ні в чому не нуждалися. Да, бувало таке, що нам скидували і воду, і цигарки. І навіть нас на трубі постійно повинен бути зв'язок, щоб бути з начальством, з вищестоящим начальством. І нам навіть тапляк, тобто бензину скидували для генератора, щоб у нас працювала екофлошка, щоб ми могли заряджати павербанки, батареї тим же самим пацанам на позішки. Поганий відеозв'язок. Тобто низько опуститися не можна було, кидали з з висоти доволі таки великої, і тобто, ці посилки просто улітали либо за позицію, либо далеко від позиції, тобто хлопці їх не знаходили. Дуже часто розбивались посилки з водою, тому що, я ж вже як казав, велика дуже висота. Знаходили, там скидали, це скидали 0,5 води, так, може бутилки 3 в день скидали, це так. Води саме більше не вистачало. Труїли вони нас газами, мною особисто було зафіксовано 3 рази, це було 3 дні. Тобто перше це сталося десь день на 9 мого там перебування. Получається, це було ночі. Щось ми сиділи всі там, вже це балакали, щось з лютим. Сидимо, потім чуємо щелчок, щось. Думали, скид, опять щось буде, зірветься просто. І тут чуємо 2 приходи зі сторони тилу, тобто зі сторони Кліщіївки. Чуємо 2 приходи, таких 2 хлопка, 2 зброса. Хлоп-хлоп. Подумали, гранату якусь кинули, це нам не привикать, ми вже це привикли до того. Сидимо, бачимо, по землі затягує дим. Заходить такий іній, так плавно поверху заходить, і ми кричимо «Команда гази!». Повторно 2 скида газів зі сторони Кліщів. Ось так, на 14-9 нас душать газами.
Всі зразу за противогази, хоча вони так не сильно допомагали навіть. Всі балаклави, там салфетки влажні, бо води з собою не було, намочити тряпку. Получається, перший газ скинули, почало все пекти, очі пекти дуже сильно. Жека кричить: лютий, гази. Я підриваюся, я вже ліг собі в спальник, закутався, я підриваюся, кричу: гази, шухер, пацани, гази. Хто противогаз, хто що. У нас сльози, задихаємося, дихати нема чим. Мы с Мариком эту сторону цинкуем. Да? Не, ну а что, чтобы потом не сказали, что мы придумаем себе тут какую-то хуйню. Да. На той раз в нас у кожного, хто знаходився там, був особистий протигаз. Але вони скидували такі гази, що одні протигази вони якось допомагали, а інші, воно, я не знаю, як це пояснити, воно не дуже допомагало, але все одно мало свій ефект. Вся почти труба зібралась по різним виходам, поближе до повітря. Там можна було одним скидом усіх положити. Хорошо, хоч тоді не було. І до утра почти травили газами нас. Питалися викурити з цієї труби. Особо так, це салфетки, балаклави, у кого що є, хто чим намочив, і все, притуляли, закривалися. Нас тупо витравлювали газами, щоб ми тупо свалили з тої труби. Це було дуже тяжко. Тоді прийшлося, води так дуже сильно не було. Вологі салфетки хоч були, то салфетками прикривалися, бо противогази дійсно, як показала практика, проти таких газів не ефективні. І голова дуже сильно болить, очі печуть дуже сильно. Вдихати тобі було легко, а от на рахунок того, щоб видихнути, тобі було важко. Таке відчуття, начебто в тебе щось перекривало, як обратний клапан працював. Але все одно ми роздихувались, нормально було. Тут затуляй ще трошки. Да. Это, ты вижу, просто как протягивает дым. Но это не такой, как второй газ был. Первый перцовый нормально пошел, а вот второй, блядь, тяжелый пи***ц был. Фу. Трошки буде нормально. Буквально 3 хвилинки і будемо пробувати знімати. Туман уже более-менее разошелся полностью. Ось так всі виглядають. Це документальний фільм, щоб не казали, що потім... Я теж встану, дивіться. Умничка. Дивись, очі краснючі. Все, можете знімати. Періодично Ось Помаленьку можете. Це було саме сложне, такий і тяжкий запам'ятовуючий момент теж на трубі, особливо з газами. До труби було саме цікаво це зайти і вийти в неї. Коли ти в неї знаходився, то ти був в безпеці. В першу чергу, щоб туди добратися, до тої труби, це треба дуже багато подолати дистанційного шляху, тяжкого шляху, який дуже надскладний, важкий. Вона знаходилась трішечки в низині. І тобто, коли ти до неї рухався, хоч зі сторони противника, хоч з нашої сторони, ти постійно мав підійматися на висоту, а потім спускатися вниз. Тобто в тебе не було місць, де ти міг сховатися під час руху. І дуже сильно було пристріляні ці всі дороги противником, де ми рухалися. Марик, скажи зараз на камеру. Це буде вогонь. Вогонь, 12 ночі вже буде м'ясо жарити. Іди, Івок. Йоптама. Тільки ми вийдемо на здорову акцію, Натал. Тихо. Виходь на сірого, скажи, хай почне крити. Да-да. Поки ми не На сірого вийде, скажи, що ми виходимо. Зараз сразу направо, да? Це не буде. направо. По дорожці, чисто по дорожці. Я понял. Триматись право чи ліво? Право. Зараз до нижнього бугра. Ага. Йдеш чи по ліву дорожку, чи по праву. Понял. Либо главное по дороге. Да. Переходиш в той нижній бугор, по ліву зразу. Держіться всі по ліву сторону. Короче, все время полево. Да, по ліву сторону. Угу. На переході Тихо, на железку. тихо. На переході на железку я стою, жду, поки ти не побачиш, де я поверну. Плюс.
передав карбон, що він не Переходиш резко, там дві колії. Напрямляйся на бугор, і там от бугра йде. Ну я буду тебя, ты меня сначала... Я буду тебе цинкувати. Да. Ветреная, это більше нахуй. Скидов не будет, получается. Хлопці, ждите мене. Да что? Що свернувся? Дрон нас когось чули? Будемо йти, якщо дрон когось на стінку не він почне за нами зависати і опускатися трошки нижче, щоб роздивитися. Максимально рухай, типа під ким буде, максимально рухай. Рухайся, бігти зразу. Ті, хто рядом, нехай по дронам. Стрілять, да, якщо що? Да, по дронам. Коли він Ну только опуститься, не зупинятись. постійно рух. Тут рачки вилазять. Варіантів немає. Ну, зібралося тоді якраз 5 чоловік. І на позиції, що вона наполовину згорівша була, сказали ще забрати 2 олівчиків наших. Взяли якраз медиків з собою, що йшли. Вони мали йти через кліщі. Ну, Жека, виходить, теж медик з нами пішов. І то ми пішли туди до позиції. Туди дійшли дуже тяжко, стало ватне все. І я перший йшов, як проводник, можна сказати. То йшли туди, почув звук коптера, сказав швидко в кущі. Там сильно не залізеш, там теж міни валяються, всяке таке. Кущи! До чого? Що ку делаем? Я бачу. Що делаем? Бачу. Другий. То зразу під кущі сіли, йшли теж з розстоянням, виходить. Зразу продублювали. Дивимось, напроти нас, там стара позиція була, там вже нікого не було. Прилетів туди дрон, робить, виходить, то на нас, то назад літає, виходить. І відлітав назад на ту позицію і скидує, виходить, вог чи гранату щось кинув. То тільки над нами пролітає, бистроходу оттуда, починаємо швидше йти. Рух! Чую звуки FPV, теж саме кричу. Я думав, нас вже побачили, думав, зараз буде. Ти далеко заліз? Ні, заховай!
Рух! Куда? Давай, давай, троечка! Блядь, сюди та норка не позичає, звернеться з кидами! Давай, давай! Що, в нору? Що там? В нору? Наверно, скидайся. Давай. Всі в норку, всі. Давай, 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 давай! Пішов. Усе може плащ ставити тут на дворі. Варя! Давай! Варя! Мужчина! Засідайте. Протягуйся, брат. Знаю, мне тоже тяжело, да. Пацани, розтягніться трошки, блядь. Ой. Зараз він вернеться, у нього пікло на 10 минут. Стягуйтесь, 300-й, стягуйся. Он на моей ноге сейчас выйдет. Вот там рюкзак. Давай, Я не могу. Давай, підтягуйся назад, жопу. Да сейчас закину. Ну все, рюкзаки, давайте оставляем кость. Поле ось вже, Серега. Я бачу. Я побачив, що некоторі, ну там, понятне діло, було тяжко, що не успіють дійти. Бистро всі в цю норку залізли, і через некоторе время на мінному полі почав висіти дрон. Ну, туди дуже пристрелений був міномет і сапог, виходить, на угол. То ми сиділи, вже почало темніти, і тільки дрон почав улітати, і ми зразу всі ходу через те мінне поле. Якраз забрали ще 2 олівчиків. У нас було 7 чоловік, це була пріоритетна цель тут. Якщо бачили, то зразу мінометом чим угодно поробили. Пуня, вилазить? Вилазить? Ні. Побачив його? Да. Що, він зі скид? Мінус. Наше. Наші є, так? Минус. Мінус. Плюс прийняв. І півішка. Давай. Прикриваємо ход. Давай. І піві пролетіло, і то дійшли до позиції, там уже сіли, видихнули все. То, що залишилось там пройти ще около 2 кілометрів, то вже таке було. Не по нам. Йдемо. Шлях додому. Чоловіче, прискорюйся! Ото там не клещи. Я там збрасувати не буду. В такому темпі повинні йти. Доганяй, чоловіче! 2 місяці я там на трубі пробув. Нас як поміняли, потім на трубу зайшли ще 3 олівчика, нас поміняли, виходить. Вони сиділи, потім почали масивно туди лізти, в сторону труби. Вони теж почали відкатуватись. Одного вроді як в плен взяли, ну з ним зв'язь була. Він просив, щоб ми воду скинули. Казали, де він, не каже, ніде нічого. Ну було чути, як його б'ють. А один, виходить, около 3-4 днів він просто повз. Він наступив на ліпісток і повз все це время. То потім з ним держали зв'язь тільки через ту позицію, щоб він повз там, як тільки не підбадрювали, щоб хоча б до определеного місця заліз, щоб можна було його забрати.
Ну, його забрали, все добре з ним, попав в лікарню. На трубу почали переходити в кінці, що вже питалися її штурмувати, підійшли прямо до самого приходу. Почали гранатами туди закидувати. Ті, хто там оставались на трубі, там в основному залишилися одні 300. Вони хоч так, але дали бой, вони по 200 тих. Потім через некоторе время почав відрабатувати по трубі танчик, трубу завалило, наші трішки відкопалися. Ну, там в основному 300 вони такого нічого не могли зробити. Потім почали виходити. Там один тільки Олівчик, що мог нормально ходити, що в нього тільки проблеми були зі спиною. А в основні не були передвижні. Потім вони почали рух, вони пройшли буквально 300 метрів за 4 часа. І їх скидами по 200 усіх. Один, що потім вийшов на радійку, сказав, що я тяжкий 300, туди не можна було нічим добратися вже все. Потім спробували ще раз вийти на радійку, і на нього він вже не відповідав.